Останні приготування перед виходом на сцену. За лаштунками метушня артисти готуються до виступу, поправляють зачіски, концертні костюми та помітно нервують. Вже давно не виходили на сцену, тому дуже страшно і аж ноги дригають. Нервує і 17-річна Дар'я Закомірна, але з іншого приводу. Це її останній виступ у складі «Барвінку». В танцювальному колективі дівчина провела 12 років і навчалась, і дорослішала одночасно. Стала мудрішою, цілеспрямованою, навчилася комунікувати з різними людьми. Це справді дуже важливе на моє майбутнє життя. І справді я дуже сильно сумую за тим, що через декілька годин я стану офіційно випускницею «Барвінка». А цей рік для колективу ювілейний. Свої 25 «Барвінок» святкує з розмахом. Хвилююча мить і корабельний дзвін сповістив про початок великого гала-концерту. Народження іменитого колективу зібрав у театрі імені Садовського десятки його шанувальників. Танцюристи отримують почесні грамоти, подарунки та привітання. «Барвінок» є візитівкою міста Вінниці, не тільки в Україні, а далеко за її межами. Щоб барвінчата завжди несли радість. І щоб ті старання, які докладає невгамовний капітан цього прекрасного судна, як було сьогодні сказано, завжди вінчались успіхом. А навзаєм від танцюристів – яскраві виступи. Композиція за композицією, танець за танцем. Понад 3 години вихованці вражали своєю майстерністю. Їхній безмінний керівник наголошує – «Барвінок» – це особливий творчий простір. Суть нашої системи заключається в тому, що ми створюємо в «Барвінку» такий, скажімо, полікультурний мистецький простір, в центрі якого народно-сценічний танець. Ми вчимо спочатку дітей танцювати, а сама по собі хореографія – це настільки унікальна, універсальна наука, яка дає дітям розвиток у всіх сферах. Вони стають зібраними, толковими, розумними, вони вміють орієнтуватися на сцені. Акторська майстерність відбувається, інтелектуальний розвиток. За чверть століття і тисячі виступів вінницький «Барвінок» завоював серця шанувальників по всьому світу, а колеги з інших колективів вважають його національним брендом. Бренд в том, что с ними занимаются педагоги, которые им прививают любовь, им дают путевку в жизнь, прививают любовь к искусству хореографии. Спеціально на день народження колективу до Вінниці прилетів Роберт Блашар, представник французької продюсерської компанії, здивував своєю українською, коли бажав «Барвінку» процвітання. Я би хотів тими емоціями, які група «Барвінок» передає на всіх своїх концертах. Ними можна пишатися, вони чудові після України. Дякую. Зненацька таке співучу частину колективу не заскочило. Зі сцени залунала пісня французькою про мир і спокій у цій країні. Після кожного виступу юних артистів, наповнена радісними емоціями зала, зривається аплодисментами. Це характер, це традиції, це обряди, це мова, пісня, танець, тобто все-все-все, що можна сказати, Україна. Я прийшов на цей концерт сьогодні, тому що для мене «Барвінок» – це щось святе, це щось унікальне. Вихованцям центру «Барвінок» аплодували стоячи в 30 країнах світу. Їхні виступи збирали аншлаги в Канаді, Сполучених Штатах, Бразилії, Аргентині. Найважливіша нагорода – це тоді, коли тисячі людей в залах, на площах стають і вітають наших дітей, наше українське мистецтво, пісню і танець. Це найголовніша перемога і найважливіше, заради чого ми з нашими дітьми працюємо. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта».